15 років створення ФК «Синай» відзначили товариським матчем. Тренер юнацької команди Олександр Прожигач вже довгий час служить в одному із місцевих храмів. Зараз з радістю згадує історію створення першої команди, як це було 15 років тому. Готувалися дітки до першої святої сповіді, святого причастя. Дівчатка разом з хлопчиками, які відвідували ці заняття, грали у футбол. І одного разу запросили мене з ними піти побігати, просто поганяти м'яча. І так всім сподобалося, і дітки почали мене запрошувати щотижня з ними ганяти м'яч в суботу після катехізації. Не пам'ятаю, скільки це було місяців, так продовжувалося, але потім до нас почали приєднуватися діти з мікрорайону Подгор'ян, все більше і більше дітей. Потім почали приєднуватися діти, які на той момент не попадали у провідні клуби нашого міста, такі як ФК Мукачево, ФК Соколята, і нас стало 50 дітей було. За роки існування футбольної школи там виховали чимало юнаків, які в майбутньому також планують пов'язати своє життя із цим видом спорту. І за ці 15 років школа зробила з Божою поміччю дуже великий крок вперед в тому плані, що дуже багато дітей за ці роки займалося у футбольній школі. Вона представляла нашу область і наше місто на протязі 6 років на чемпіонаті Кубку України по футзалу. Зараз школа знову грає по великому футболу на чемпіонат області. На святковий матч приїхало чимало юних футболістів з інших областей. Кажуть, проведення таких заходів – це чудова можливість позмагатися за першість, завести нові знайомства та отримати приємні враження. Маю з футболом 4 роки. Я люблю футбол, бо то цікава ігра. Одна із найкращих у світі ігор. Цікаво грати, турніри, і можна познайомитись з багатьма людьми. Займаюся 3 роки. Дуже файні змагання. Тренуюся кожен день. ФК «Синай» дуже хорошою командою, тут дуже привітні діти, вони дуже гарно общаються. Я приблизно 2 роки в цій команді. Також мені сподобався цей турнір тим, що дуже привітливі люди, вони общаються і можна познайомитись з ними. Наприкінці турніру нагородили кращих гравців за гру. Турнір цей, який присвячений 15-й річниці, він проводиться у 2 етапи, тому що команд діток багато. І в нас ми виставили 3 команди 2012-го, 2013-го, 2009 років народження. Саме 1 червня прозвучала ця, скажу так, не знаю, як точно по-українськи, фраза. Давайте створимо команду, давайте будемо десь грати. Саме 1 червня це озвучила одна дитинка, і тому цей день є фактично датою заснування нашої школи. Юні гравці кажуть, і далі гідно будуть представляти свої команди на різноманітних змаганнях і працюватимуть над собою задля вдосконалення, не покладаючи рук.